Перед переглядом попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар. Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр. Продовжуємо грати на карті Ягодне. Купив такого прицепа до Т-150 на 20 кубів, тому як не всі комбайни можуть висипати в амазовський прицеп, бо він такий височенький. Там вже мене 4 комбайни ждуть і дожидаються. Ще бачу, там десь один на одного напоролися. Взагалі щось настільки низько, що це капець. Жатка йде страшенно низько. Не жатка, а сама труба. Але висипає. Щось я дивлюся, не наповнюється прицеп. В чому прикол, я не розумію. Так він, мабуть, пророблений. Ані, щось там є вже. Жменька. За рулем Ярик сидить. Йдемо до наступного. Де його труба? Не зрозумів, чому труба не... Так має бути. Дуже дивно. Не знаю. Бо не викидається. Придеться заглушити його. Потім розбиратися, що зі мною так.
Щось небагато врожаю виходить. Звідси не під'їду. Там я просто кузов повний. Цю не унесе. Хоч якісь бардаки. То поле трохи йде з кривизною. Це дивний, слабо наповнений.
Візуально, а по цифрам уже 5 кубів. Так, від'їжджаємо з поля. Бою його купити, поки запуститься. Можуть розминутися. Вже в іншому відео вже буде змолотощене поле. Не буду затягувати випуск, так як в мене мало зараз часу дуже. Дякую вам за перегляд. Всього вам хорошого, слідкуйте за каналом. І до побачення.